Тиждень тому наше життя перевернулося з ніг на голову, пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білацький. В ці часи трапляються негативні ситуації. Неприпустимо, щоб проїзд на таксі від залізничного дорожнього вокзалу до КПП «Ужгород» протяжністю 3 кілометри коштував 600 гривень. Чи поїздка з Ужгорода до Чопа коштувала 800 гривень. Тікаючи від ракет і куль, чимало з наших гостей забрали з собою останнє. Не наживаємось на чужому горі. Війна закінчиться, а ми будемо чекати туристів. Не псуймо їм Закарпаття.